не на користь українському іміджу. Чергові закиди щодо порушення свободи слова. Термінове засідання профільного комітету скликали через вчорашні обшуки на телеканалі 1+1. Крім нардепів, на засідання запросили журналістів проєктів «Гроші» та «Секретні матеріали». Спільним голосуванням вирішили, що підготують звернення до голови СБУ Івана Баканова та інших правоохоронних органів щодо неправомірних дій силовиків під час розслідування. Засідання відкрите. В порядку денному у нас одне питання. Це проведення слідчих дій і обставини, які до цього привели, їх наслідки в продакшн-студії телеканалу 1+1. Якщо ми не завершимо в цей термін розгляд цього питання, я пропоную автоматично оголосити перерву і продовжити на завтрашньому засіданні, яке ми теж зберемо, якщо буде на то необхідність.